Легкі, зручні і теплі працівниці Івано-Франківськгазу шиють спальні мішки на передову. Виконавши всі поточні справи на роботі, беруться за крій. Спальники шиють різних розмірів – від стандартних до велетенських для кремезних богатирів. Це є синенький у нас вийшов для очих мужчин, це для ширших. Є спальники в нас тонші, є спальники плотніші, грубші, є з одним слоєм шаром. Є спальники з двома шарами, от підкладки з сінтапоном, там всередині ще є додатковий, і зверху балон, щоб не промокало. І буде ще велікан, так. Буде велікан такий ще ширший, ширший і довший, такий більш об'ємніший. Готові вироби тестують на колегах. Ті, примірявши спальник, дають високу оцінку. Ну, спальник досить комфортний, об'ємний, місця вистачає. Навіть теплий, комфортний, зручний. Якщо з фабричними стандартними, то це більше має місце. На роботі розкроюють тканину, а вдома зшивають. Виготовляти спальники газовики почали одразу після 24 лютого, адже готові мішки у продажі було складно відшукати. Багато наших газовиків пішли захищати нашу країну. І ми в товаристві створили координаційний комітет для акумулювання різної інформації, потреби, кому що потрібно. І тоді якраз ми зіткнулися з такою проблемою, як спальні мішки. Купити їх було нереально, тому ми прийняли рішення їх спробувати шити. Закупили тканину, різну швейну фурнітуру. У швейній команді нині четверо дівчат. Досі шили одяг для себе та рідних. Тепер взялися застосовувати свої навички задля перемоги України. З дитинства захоплююся різними видами рукоділля. Це є шиття, це є вязання, це є плетіння гачком. І коли наша Україна стала незалежною, були такі важкі часи, ми з мамою шили собі одяг. Пізніше, по закінченню школи, я пішла все-таки на курси кравецькі, я маю освіту кравця. І коли в нас з'явилася ця така ідея шити спальники, я знала, що я точно буду допомагати дівчатам, бо я це дуже люблю. Першу партію спальників вже відправили на передову. Кажуть, отримали схвальні відгуки від захисників. Ольга Рега, Олександр Рукін, телеканал 402.